До ймовірних блекаутів підготувалися у технічному університеті Кропивницького. В його гуртожитках мешкає близько сотні вимушених переселенців, тож благодійники допомогли вишу з тепломодернізацією та закупівлею генераторів. Що саме вдалося зробити, бачила Олена Бринза. Дизель-генератор 55 кВт. Для забезпечення електроенергією нашої університету, частковою наш університет і насосну станцію для забезпечення в разі необхідності водою, водопостачанням. Водопостачання буде забезпечено як університет в цілому і гуртожитки, де мешкають наші мешканці, студенти і внутрішні переміщені особи. Цей генератор – благодійна допомога технічному університету у Кропивницькому, так само, як металопластикові вікна, бойлери, пральні машини, а ще альтернативне електроживлення в укритті закладу. Це акумуляторна батарея, і до неї приєднуються лампочки 12 вольт. Я вам показую, що вмикаю, це вмикання 12 вольт в разі відсутності електроенергії. Нині в гуртожитках університету проживає більше сотні вимушених переселенців з Донеччини, Луганщини та Херсонщини. Донеччина, місце Лиман, я приїхала, коли він був окупований. От, думала, вернусь, їздила додому за півтори роки раз. Там води нема, за нема. Були бомбіжки, думали, що це так. Обідеться, як в 14-му. Ну, далі все. Хуже і хуже. Тому змушена була виїхати. Покращити умови проживання вимушених переселенців та допомогти пережити ймовірні блекаути – на це благодійні організації надали допомогу вишу майже на 2 мільйони гривень. Українські міжнародні організації – це АКТИД, 10 квітня, організація допомоги ООН і Червоний Хрест передають нам для дуже багато допомоги для внутрішньопереміщених осіб. Це електроплити, це ремонт, встановлення нових вікон, заміна на металопластика в тих кімнатах, де проживають внутрішньопереміщені особи. Це обладнання пральних кімнат, ремонти теж у приміщеннях. А ще коштом благодійників тут вирішили питання з альтернативним водозабезпеченням у разі ймовірних блекаутів. З вірою перемогу з Кропивницького Олена Бринза, Василь Звягін. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».